14 грудня по всій Україні пройшли заходи, присвячені дню вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В Овідіополі, в парковій зоні районного будинку культури «Слава», де встановлено меморіальний гранітний знак, відбувся мітинг за участю громадськості райцентру, керівників району і селища, учасників ліквідації ядерного лихоліття. Аварія, що сталася у квітні 1986 року на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, стала однією з найбільших катастроф в історії людства. 14 грудня 1986 року на Чорнобильській АЕС було завершено спорудження захисного саркофагу над зруйнованим енергоблоком. Це, по суті, була перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом, який вирвався з-під контролю людини. Понад 600 тисяч людей брали участь в ліквідації атомного лиха. Серед них пожежні, лікарі, військовослужбовці, спеціалісти народно-господарського комплексу країни. Серед ліквідаторів були і мешканці Овідіопольського району. За роки, що минули, ми всі пройшли складний шлях усвідомлення і переосмислення того величезного комплексу проблем, які пов'язаний з використанням небезпечних технологій. Незмінним залишається лише одне – найглибша повага до людей, які закрили собою світ від атомного лиха. Їхній подвиг неможливо переоцінити, як не можна переоцінити значення того, що вони зробили. Ми не маємо права забувати про самопожертву ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які пройшли через усі кола ядерного пекла. Багато з тих людей не дожили до теперішніх днів задля збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь. Учасники зібрання вшанували пам'ять тих, хто віддав життя внаслідок ліквідації аварії атомного блоку хвилиною мовчання, і поклали квіти пам'яті з надією, що подібна катастрофа більше не повториться.